Вітаю усіх, хто нас дивиться. Дипломатія Західноукраїнської Народної Республіки – це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Ігор Дацьків, доктор історичних наук, професор. Вітаю. Вітаю. Отже, давайте для початку розповімо нашим глядачам, за яких політичних умов і в який час, власне, формувалася дипломатична служба ЗУНДРу. Значить, в 18-му році, восени 1918 року, відбуваються революційні події в Австро-Угорщині. Як ми з вами знаємо, що західноукраїнські землі входили до складу Австро-Угорської імперії. І тоді Українська національна рада та Українська конституанта у Львові вирішує 19 жовтня 1918 року проголосити українську державу на землях Австро-Угорщини. Це тодішні політики називає таким першим державно-правовим потужним актом на західноукраїнських землях. Звичайно, після розпаду Австро-Угорської імперії на її теренах утворилася низка незалежних держав, і які хотіли приєднати до себе різні частини Західної України. Це і Польща, і Румунія, і Чехословаччина. Проте основними забіжу трошки наперед. Основними такими векторами зовнішньої політики це було, по-перше, потрібно було вирішити на міжнародному рівні і пропагувати на міжнародному рівні оці пункти американського президента, 14 пунктів Вудро Вільсона, які там проголошували про що кожна нація має право на самовизначення. Також вести певну дипломатичну боротьбу із Річчю Посполитою Другою, Польщею, для того, щоб світ європейський визнав створення української держави на західноукраїнських землях. І також другий один із напрямів – це знайти собі союзників для боротьби із Польщею. Тому що... Тобто це були завдання, ще сформовані, так би мовити, до створення самої служби? Так, вже для цієї служби. Для цієї служби це на початках оці основні напрями, ці вектори зовнішньої політики, вони розглядалися в цьому ракурсі. Отже, тепер давайте, тобто ми сказали, за яких політичних умов, постаті, які входили туди. Потрібно дати належне українським, західноукраїнським дипломатам, тому що свого часу низка з них, загалом галицьких політиків, вони були послами, тобто депутатами як і Австро-Угорського парламенту, так і Галицького сейму у Львові. Тобто мали певний досвід парламентаризму, адміністративний досвід в цьому напрямку? Так, звичайно. Навіть і Львів називає таким центром парламентаризму загалом всієї України і в сьогоднішні дні. Досить багато вихідців Західної України, які, наприклад, керманичем спочатку зовнішньополітичного відомства був Василь Панейко, він сам родом із Львівщини, з міста Золочів, це недалеко від Тернополя. Він заснував, очолив зовнішньополітичну службу, також він був досить відомо знатний у певних колах європейських політиків. Свого часу, коли він емігрував до Відня, на його місце став досить відомий політик, дипломат, також він був свого часу послом і Австро-Угорського парламенту, послом і Галицького сейму, Лонгін Михайлович Цегельський, він також вихідець із Львівщини, Кам'янка-Струмилова, зараз містечко Кам'янка-Бузька. Він згодом став
Спочатку він був міністром внутрішніх справ, він сам був доктор юриспруденції, доктор права, а згодом він став і міністром закордонних справ ЗУНРу. А коли вже відбувся акт злуки 22 січня 2019 року, то його запросили спочатку товаришем, тобто заступником вже об'єднаних держав в Київ міністром, а згодом і загалом керманичем зовнішньополітичного відомства вже об'єднаної Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Також треба віддати належне і прем'єр-міністру Костю Левицькому, який також був відомий в європейських кругах, і не тільки в європейських кругах, але і за океанськими політиками, дипломатами. Тобто західноукраїнські дипломати певною річчю вони і грали на цьому дипломатичному коврі своїми особистими досягненнями на певних, яких і вже трішки знали, яких, скажімо, через парламентаризм в Австро-Угорщині. І не трішки знали, добре знали, тому що вони були і послами ще і в кінці 19 століття, і перед Першою світовою війною послами від Австро-Угорщини в різних державах, там і консулами, і в дипломатичних... Тобто вони орієнтувалися дипломатичних... в політиці і дипломатичних всіляких таких дипломатичних місіях, способах спілкування і в цих країнах. Так. Також добрі відносини вони мали із самими політиками Польщі. Проте керівництво Польщі хотіло захопити, підняти під себе Східну Галичину, тому і були певні там різні такі між ними дипломатичні сутички. Ну, але згодом, коли вже розпочалася польсько-українська війна, ну, само собою, коли йде війна, про якісь дипломатичні акції не варто говорити. Лише там на окремих певних конгресах, конференціях, таке інше, де от Західна Україна представляла інтереси Східної Галичини на Паризькій мирній конференції, яка тривала майже рік часу. Там також була досить потужна дипломатична місія за Західної України, хоча вони поїхали, вже об'єднана місія була Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Про це, чи це українцям, загалом слов'янам так притаманно, відбувається розкол, і Західна Українська Народна Республіка веде свою політику, а Українська Народна Республіка веде свою політику. Хоча була об'єднана місія, але дві місії вели зовсім різну політику. Там тоді які були їхні досягнення, власне, в рамках Паризької конференції? В рамках Паризької конференції, які були досягнення представників Західноукраїнської Народної Республіки, тому що Україна не була запрошена на мирну конференцію, але розглядалося питання стосовно статусу Східної Галичини, і таким чином делегація Західноукраїнської Народної Республіки, вона мала право знаходитися. Проводили низка зустріч з різними європейськими дослідниками, також досить фінансово допомагала українській делегації, це заокеанська діаспора з Канади та Сполучених Штатів, навіть представники були відправлені за океан для того, щоб збирати кошти і на підтримку загалом дипломатії. Ну, тут також потрібно навести такий факт, що і були великі розкрадання в коштів, такий вихідець з Буковини, як Артемій Галіп, навіть є в документах, що він там вкрав близько 2 мільйонів і там поїхав собі в Італії відпочивати. Ну, 2 мільйонів чого? 2 мільйонів доларів. На той час? На той час. І досить фантастичні гроші. Досить великі кошти заокеанська діаспора виділяла на автомобілі, які для того, щоб представники мали там в Парижі для своїх потреб. Потрібно зазначити, що ці особисті
стосунки між дипломатами, вони також дозволяли представникам Західноукраїнської Народної Республіки перебувати і на інших міжнародних конгресах, на інших міжнародних конференціях, там і в Генуї, в Італії, і в місті Спау, Бельгії. Проте ключову роль серед країн-переможниць на Паризькій мирній конференції грала Франція, і вона бачила лише могутню Польщу. Тому, тобто місця там незалежності Західноукраїнської Народної Республіки не було. Хоча представники Сполучених Штатів, Канади, вони це підтримували, але все рівно вони дивилися на Європу. Тобто дипломатам як тогочасним, так і сьогоднішнім притаманне говорити одне, робити інше, а думати зовсім про третє. Так і було в цей період. Однак світова спільнота визнавала, що є такий народ, хочуть тобто, принаймні, цього вони домоглися. Своєї державності, цього вони домоглися. Ну і, звичайно, були ж в різних державах і свої посольства, і дипломатичні місії, і економічні дипломатичні місії, що показувало це, що значить Західноукраїнську Народну Республіку визнають, її знають. Однак оці події та також польсько-українська війна, листопадовий зрив у Львові призводить до того, що Франція все ж таки підтримує Польщу. Була низка місій, військових місій із країн Антанти, але країн Антанти цікавило лише от нафтові запаси там в Бориславі, Дрогобичі і таке інше. От вони цим цікавилися, звичайно, хотіли вкладати певні кошти. Проте, ну, я вже згодом скажу, про це з цього нічого не вийшло, на жаль, бо були військові події. А тим більше, вже от в 1920 році, у квітні, коли був підписаний Українсько-Польський Союз Петлюри та Пілсудського частиною Західної України, все ж таки, щоб отримати визнання незалежності Української Народної Республіки, треба було посунутися частиною Східної Галичини. Пожертвувати. Скажіть, будь ласка, тобто дипломатична служба Західноукраїнської Народної Республіки, це була така велика структура, бо ви казали посли, так, це достатньо чисельна була структура. Так, за такий короткий час. За такий короткий час навіть от створити таку чисельну структуру. А за яким принципом формували? От зараз, наприклад, є великі впливи там політичних сил на те, щоб там в Міністерстві закордонних справ там були свої представники. Тобто кожна політична сила намагається своїх представників. На той час теж це було. Назад за... Тобто не тільки принцип професійності отримувався. Не тільки 100 років назад також було там і певна партійна приналежність, також і певні особисті відносини також вони відігравали там досить велике значення. Ну і само собою звертали велику увагу також на професіоналізм. Звичайно, треба сказати, що серед працівників дипломатичного відомства, також дипломатів, вони всі мали і наукові ступені, і також вони володіли в наш час меншою кількістю мов володіють українські дипломати, чим тогочасні. Тому що система освіти така була. Людина, яка закінчила університет, вона принаймні володіла трьома мовами, і це досконало, тому що була така вимога, не могли здати навіть тої матури, якщо не знав там певну кількість мов. Тому от і ці дипломати також вибиралися і від політичних партій, ну і само собою на повинен хтось був і працювати, робити роботу, орієнтуватися в цьому і знати. Ну і само собою до дипломатичного відомства, зовнішньополітичного відомства війшли ці особи, які свого часу також були
на певній дипломатичній службі ще за часів Австро-Угорської імперії. А якщо говорити про кількість, про штат, то навіть потрібно згадати, що велика потужна дипломатична місія, яка поїхала в Київ для акту злуки про об'єднання ЗУНР та УНР в кількості 35 чоловік, на деякій літературі зустрічається 65, ну, але в більшості в документах 35 осіб. То вони 17 січня, навіть ця вся делегація вирушала з Тернополя в Київ. Це також була потужна дипломатична акція, тому що було дві окремих держави. Вони домовлялися ще попередньо, ще і 1 грудня 18-го року був підписаний переступний прелімінарний мирний договір, де вже згадувалося про Лонгена Цегельського, який відіграв дуже важливу роль. І також він підготував цей акт про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, а згодом він навіть був і надзвичайним і повноважним послом у Сполучених Штатах Америки. Від Української Народної Республіки. Так. Від Української Народної Республіки. Отже, це один з таких найбільших результатів, так би мовити, дипломатії Західноукраїнської Народної Республіки. Ви перед тим перераховували на початку програми завдання, з наскільки відсотків з тими завданнями вони справилися? Ну, можна сказати, враховуючи таку військово-політичну ситуацію у світі. Політичну ситуацію у світі. Коли 14 березня 1923 року була зібрана Рада амбасадорів, Рада послів, на якій було вирішено було вирішено передати Східну Галичину Польщі, але надати статус автономії. Ну, в принципі, щоб надати статус автономії, до цього також добилися посли Західноукраїнської Народної Республіки. Однак це все було лише на папері, і ми знаємо, що до 17 вересня 39-го року це не виконувалося. Але якщо порівняти, які були умови там в Українській Соціалістичній Радянській Республіці і на теренах Східної Галичини, звичайно, певна автономія і певний такий політичний статус вони на західноукраїнських землях вони мали. Гаразд. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.